яке Господь Бог вас всіх благословить. Не опускайте молитву. Завжди старайтеся знайти час, щоб послухати службу Божу. Не тільки там, що там отець говорить, там проповідь, чи вже після служби там такі діалоги, відповіді, а послухайте цілу службу Божу, помоліться разом, це дуже важливо. Навчіться уділяти Богові частину свого життя. Потім, коли станемо на страшному суді, будете бачити, що в цім житті є і було найважніше. Це той час, який ми приділяли Богові на службі, на молитві, на дорозі до церкви. Це є той час, який ми призначаємо для Бога. І цей час буде на страшному суді для нас найважніший.